Підійдіть, Зелено. Тут співробітники ДСНС. Будь ласка, туди. Тут, в принципі, місце безпечне, можете розкладати. Скільки Зелено, постраждалих приблизно? Семеро. Хто може ходити? Хто мене бачить? Підніміть руку, будь ласка. Семеро постраждали. Як він воїн, будь ласка? Потрібно ще дві машини. Будь ласка, ще дві машини. Так, поліція є, звичайно, нам потрібно допомогти. Так, де цей чоловік, який душив? Ось він, так? Будь ласка, ви підійдіть до чоловіка. Будьте з ним. Ви поки стоїте біля мене. Подивіться, чи в кущах, де нікого немає. Зараз отак пройдіться, будь ласка, ще раз подивіться. Ви викликали поліцію? Так. Зараз все. Вам допомога потрібна? Значить, поки... Значить, ви з тої сторони отак. По кущах, будь ласка, продивіться. Приблизно семеро постраждали. Добре? Саш! Зараз... Яка моя зона? Ви з чоловіком по кудонам. Починаємо справи. Немає нікого, не видно. Що сталося? Добре. Ви мене чуєте? Послади, можете? Що у вас з ногами? Я не знаю. Я не знаю. Дихання? Слухаємо. Що ми чуємо? Те, що чуєте. Те, що чуємо? Ви можете руку підняти вверх? А дихання зараз... Так і допустив голову, дихання. Позовне залишилось таке, як в очі, ні? Робіть. Перевіряйте. Ви не знаєте. Я зрозумів. А ви хто? Ну, викладач. Викладач. Студент. Зрозуміло. І мене, зараз можливо, що... допоможіть транспортувати хворих. Так. Саша, іди сюди, допомагай. Тримайте руки. Всі підбігаємо. Зараз ви. Боже, раз, два, три. Управляємо. Взяли всі? Так. Красну зону. Чуть-чуть ще вниз, вниз. Можемо. Раз, два, три. Є. Поправляємо. Взяли. Раз, несли. Два, три. Червоний. Поможіть мені, будь ласка. Будь ласка, поможіть. Раз. З цієї сторони. Раз, два, три. Оп. Є. 2 хвилини до закінчення етапу. Берем. Руб. Можемо. Раз, два, три. Так. Раз, два, три. Єсть. Це зона от червон. Можемо три. Раз, два, три. Будь ласка, бригади, під'їжджайте вже. Да, ми сказали вам, десь хвилина, півтора. Час, дякую вам. Ви лежите, ви не двигаєте. Всі інші лежать, свої талони тримають. Вам дякуємо. Дякуємо вам. Вам. Я тримаю. Свої всі речі, забирайте талони, залишаєте біля потерпілих. Саша. Просто Василь, талони біля потерпілих. Це комбінезон, вони всім сказали, що це буде. Тепер по першому. По першому. Перевіряли в нього, так.
спішіть, не спішіть, не можете сльози поставити автомобіля тут. Повинно об'їхати сюди. Підходьте до мене. Ми 27. Звідки ви? Донецький, Донецький. Молодці. Поставиш тут другу машину. Тут наша локація вон там. Працюйте. Там саме спрацюємо. Понял. Так. Команда номер 7. 27. Все, добре. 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 Вам сказали, що тут є. Час пішов. Тепер кажіть. Ви старші бригади? Я. Ну, бригади. Я їх викладач. Ми були на карі. Старший МНС є? Так. Територія вільна, все добре. Сім постраждалих. І був з нами. Територія вільна для праці. Ваших людей скільки? Три. Троє. Покажіть. Хто йти може? Слышите мене? Саша. Левий край твой. А смотрите, пожалуйста, есть сообщение. Вы чемпион. Вы должны идти. Вы? Сергей, доложите мне. Нормально. Здравствуйте. Честь. Слева плохо. Раз, два. Капиллярное наполнение. Раз, два, три, четыре, пять. Так и пальчики. Проверяйте. Я говорю, допоможите мені, будь ласка. Зараз заспокойтеся, все буде добре. Мені погано. Ніде не болить, а кровотечі тут. Смачно. Як бачите? Кровотечі немає. Допоможіть мені, будь ласка, мені погано. Кровотечі. Кровотечі немає. Свідомість є, ні? Без свідомості. Жовтий, встановіть його. Там що? Кровотечі немає, це буде прикольно. Задание без. Кстати, давай с диспетчером. Я диспетчер. Сколько червоних, сколько жовтих, сколько зелених. Да не один. Примерно. Подождите, пожалуйста. Полез духовод. Мартины, Мартины. Мерим. Нет, просто... Сразу. Тільки ти, тільки ти. Я так вас не розумію. Слышите? Мені ти не пожалуйста. Що з вами? Непогано. Що з вами? Розкажіть. Все, отак. Допоможіть мені, будь ласка. Так, будь ласка. Все хорошо. Лікарю. Скільки жовтих? П'ять жовтих. П'ять жовтих. Два зелених. Скільки бригад потрібно? Якщо є можливість, п'ять бригад викажати. Прийняв. Дихання. Так як чуєте? Я чую 20 людей. Так як бачите. Саша, що у тебе? Будь ласка. Непогано. Зі мною все буде добре. Допоможіть мені, будь ласка. Допоможіть мені, будь ласка. Так. Зі мною все буде добре. Зачекайте, допоможіть мені. Лікарю, допоможіть мені. Непогано. Швидка, ви мені допоможете. Лікарю. Мене хтось чує. Хто у тебе? Швидка. Здравствуйте. Медь. Диспетчер, я с диспетчером. Вы мне допоможете? Слухаю. Желтый, еще один в красный перешел. Итого два красных. Еще одну бригаду. Срочно. Выехала. Принял. Воздуховод есть? Допоможите мне, пожалуйста. Да, выехали. Меньше 30 минут. 3 на 10, 24. Номер. Оп. Все, МНС. Смотрим за ним. Вещи, если сам бежать, сразу не бежать. Вещи. Ничего не забывайте. Талоны оставляем на месте. Угу. Спасибо. Добрый день. Добрый день. Добрый день. Начинаем. Вот я представник. МНС,
Так, що сталося? Під час прогулянки на катері вчитель зі своєю групою внаслідок дії газу на особовий склад, хто був на кораблі, та на капітана, сталася аварія. Під час аварії, значить, люди були евакуйовані на берег після аварії. Всі були евакуйовані. Лишні люди убрані з поля зору, над ними старший в свідомості вчитель. Ага. Ви, для вас місце безпечне для роботи. Хорошо, дякуємо. Хто головний операції? Я головний, де можна розмістити віртуальні майданчики? Наверно, отут можна. Ми швидка допомога, приїхали вам допомогти, зараз всім допоможемо. Акуратно, голову. Евакуювали, просто допомагати мамочку. Так як є. Замирає воздуховод. От мочки рта до от уголка рта до мочки уха. Замирає поливовод. Замерил, подходит. Ставлю воздуховод. Боку поставить. Осторожно укладываю. Фиксирую голову. Червоний. У мене голова. Давай, тільки не зони. Червоний. Хто може транспортувати? МЧС. Постойте здесь. Красна зона, де? Це червона зона. Тому флажку. Зараз, хвилин. Стабільно бокове положення. От кончик рта до мочки уха. Замірив, поставив. Док, ще один раз. Є, прийнято. Сумочка, розложи. Чекай, я можу готувати? Сюди. Лікар, червон. Так, всі вправи. При первинному сортуванні у нас один з всього 8 пострадавших, один зелений, один жовтий і 6 червоних. Скажіть, будь ласка, коли будуть бригади, які викликали в допомогу? Орієнтовний час доїзду бригад. Коли 10. Диспетчер, є ще нема? Коли 10 приїхали. І ще один є? Ми тільки приїхали, викликали бригади. З того часу. Дайте талон. Там заповнений. Реально на пол. Так і є. Ви мені... Ви можете підняти руку ліву? Що бачите? 4-5. Скільки нас було сюди? Хорошо. Не різати? Просто піднімати? Грудна клітка. Без проблем. Хорошо. Пульс перевіряю, пульсацію. Перекутерно. Так і є. Який не болючий. Так. Буває, так? Так. Ага. Добре. Руки? Добре. А? Мотай. Отсюда будуть бригади їхати. Встречаю. Ви мене чуєте? Дороги у нас погані. Які позитивні? Цілий. Тільки то, що бачите. І так, як бачите. Стоп, час! Дякую, команда. Пацани на ісходу, талончики свої. Даєте мені. Доброго дня. Добрий день. З ким я маю? Чекайте, ви вже знаєте фабулу, що тут робиться. Ні. Ні. Що вам сказав суддя на старті? Нічого, сказав, сідайте. Сказав, сідайте. Да? А який виклик ви отримали? Масовий випадок на пляжі. Масовий випадок на пляжі. Зараз от, будете спілкуватися. Цієї людини. Номер команди, будь ласка. 12. Так. Готові? Зараз. Все. Починаємо? Да.
Працювати безпечно? Здравствуйте, мы скорая помощь, мы всем поможем. Безопасно здесь? Значит, під час путешествия на лодке потерпели крушение. Безопасно работать? Да, здесь безопасно. Все, кто может подойти ко мне, подойдите, пожалуйста. Налево, направо, сортируем. Докладывайте. Видимо, кто на крючке. Потерпелый крушение. Потерпелый? Был пожар на лодке. Это учитель. Выкладачи. Семь детей. Водолазы и детей доставили до берега. Мы детей спрашивали безопасно. Хорошо, все без сухого. Вызвали полицию. Да. Хорошо. А звон диспетчеру. Бригада такая. Здравствуйте. Бригада 527 прибыла на пляж Днепра. Здесь прошел массовый выпадок с участью детей. ДСНСники на месте. Ориентировочное количество пострадавших 7-10. Нам нужно приблизительно 5 бригад. Подходите, пожалуйста, к моим фельдшерам. Они вам дадут рекомендации. По одному. Уважаемый, сюда. Сюда. Зеленые есть? Частота дыхания. Капиллярный пульс бичи. 9, 10. Сколько услышали? Сколько услышал? Услышал 3. Да, это реально, пожалуйста. Услышал 3. Хорошо. Хорошо. Вы на что это? Добрый. Базальный воздуховод. Желтый. Это просто старый образец. Мы дописали то, чего нету у... Хорошо. И вы там ничего не отмечали? Да? Я отметил, что он красный. И на, все. На основании поручения. Все, я понял, я понял. Хорошо. Сортированный. Соня сортирован. Ну не понял, а? Гулей. Поможи, будь ласка. Сейчас вам допоможу. Сейчас вам допоможу. Допоможи мені лікарю, будь ласка. Болить, а? А, лікарю, допоможіть. Відка. Все, он так видит. Одного на доску і починай. Не пойму. Ну, это ожоги. Ожоги. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Частота більше 30. Ложимо лише на доску. Тривайте, так забираємо. На рахунок ні. Руки отак ставимо. Ви ставите руки. Ще один. Два красних, один жовтий. Хорошо. А дзвон диспетчеру. Бригада 527 по поводу того визову, що я вам говорив. Я вам говорю точно. У мене 8 красних, а хто на два красних. Ой, 6 красних, я прошу прощення. Сервірочне время прибуття нашої бригад. До 10 минут. До 10 минут. Сколько бригад не виїде зразу? Помощь. Уже поїхало 3. Все имеется. Хорошо. ДСНС, один ко мне. Кто свободен? Один. Организовываем лучшее место подъезда, встречаем там бригады, расставляем машины, показываем, куда нам идти. МЧСник, один ко мне. Рюкзак взяли, девушки принесли. 7, 8, 9, 10. Так, как бачите. На периферии трошки ослабленный, але и присутный. Катерина наполнення. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Так, как бачите. Добре. Відкрите, будь ласка, сумку. Аутентація легень. Ослаблене визикулярне дихо. Так, я притримую голову. Два, три. Дуже добре, хлопці, треба його підвинути. Укриваємо термопокривалом. Укриваємо. Укриваємо. Все, ви мені не нужны, оказуйте помощь дальше, старий. Оказуйте помощь дальше. Все, помогайте моим фельдшерам. Вы умеете оказать первую помощь? Червоный нужно. Пожалуйста, оказываем помощь вот здесь вот этому. Повторная оценка. Теперь с пульсом. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. 22 услышал. Так как услышал. Пульс-центр, пульс-периферия. Так как слышал. Ну, тут периферию чуть не слышу. Мы есть. Хорошо, я вас понял. Осмотр грудной клетки на наличие повреждений. Не хрустит? Симметрично, не хрустит. Смещение трахеи, набухание шейных вен. По шкале Глазго 8 кома. А, П по АВПУ. Вверх-лево, вверх-право. Низ справа, тонны сердца. Кожа и видимые слизистые на ощупь. Так же, как все как реально. Так реально. Добре. Стас. Так, так. Добре. Це вже у нас хворий з воздуховодом вже. Ми помнимо. Ну, наверное, где-то уже. Да, я помню. Все, я помню. Хорошо.
Мені допоможете лікарю? Так, допоможу. Пальпація живота. М'який, не напружений. Так. Не деформований. Так. Пану, допоможіть мені, будь ласка. Дорожевий. Лікарю. Апелятне наповнення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Допоможіть мені, будь ласка, лікарю, мені погано. Мені допоможете? Стегна пошкоджені чотири, помілка пошкоджені чотири. Патологічні стопні захист. Заправте, будь ласка, мені. Допоможіть мені, будь ласка, лікарю. Мені погано. Я не знаю, мені дуже погано. Допоможіть мені, будь ласка. Що вас, що вам погано? Ставимо катетер, доступ до вени, папа його на бо... А в житті як би поступив? Положив би. Переоцінка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. 34 услышал. Ще десь червоні, да, є? Так і є. Пульс-центр, пульс-периферія. Симметрично. Присутствует на периферії? Ви мене чуєте? Кожа, видимо, і слизистые. На ощупь. Лікарю, мене чуєте? В по АВПУ, по Глазгол, 7. Вверх-лево, вверх-право. Здесь не слышно. Барабан. Есть. Катетер максимально большого, ну, несколько компрессионная игла. Второй межреберья, последняя ключичная линия по верхнему краю, не ближайшего ребра. Обрабатывать не буду. 20. Пошел. Положи, все. Время! Стоп! Стоп! Залишаємо сортувальні талони на місці, ті, що ви залишили на постраждалих. Одне пішло, як завжди. Ну нічого, зато повторили. Повторення матичення, так? Добре, добре, там. У вас пострадавши скільки? 8. Доброго дня! Ми лікарі швидкої допомоги. Всі, хто можуть, стоять та двигаються, підійдіть ко мені. Всі, хто можуть двигатися, підійдіть, будь ласка, сюди. Всі, хто можуть двигатися. Скільки у вас бойців? Це всі? Всі? У вас три чоловік. Всі мене чують. А всі остальні це хто? Підійшли. Поступ безпеки? Всі, хто підійшов, Паш? Я вас попрошу. Паша, хто підійшов? Сила була спина. Перевіряємо дихання. На протязі 10 секунд фіксує. Перевіряємо капілярне наповнення. Юля! Ребята, що ви справляєтесь? Помощь нужна? Дай мені зелененька йду. А? Я ж не понимаю, что... Спасибо, зараз вы рассказали, что не так. Как вижу? Стабильно боковое. Перевіряємо дихання на протязі 10 секунд. Здесь теж нікого немає, правильно попасть? Перевіряємо капілярне наповнення. Кровотеча. Ви мене слышите?
обеспечиваем проходимость. Проверяем дыхание в течение 10 секунд. Сколько за 10? Еще раз. 6 за 10. Ну так именно, ну, видишь? Капиллярное наполнение проверить на пальцах не получается. На грудине. Держим на протяжении 5 секунд. Анализируем 2. Как бачит положение. Что так пишу, да? Перепроверяем дыхание. Вы нас слышите? Можете перевернуться? Перевернитесь, пожалуйста. Хорошо. Обеспечу проходимость дыхательных путей. Проверяю дыхание на протяжении 10 секунд. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Маркируем 7, его. 8, 9, 10. Больше 30. Маркировочный браслетик мне. Красный. Больше 30. Что? Маркировочный? Красный. Какой? Браслет? Красный. Бери. Браслет красный. Держи. Так. Вы можете поднять руку? Не поднимает капиллярное наполнение. Будьте здесь, недалеко от меня. Это зеленый тоже участник. Он отмаркирован уже. Отсортирован. Вот ты закончил? Докладываю. Доросли. Хорошо. Ну, как бачите. Красный. Там посмотрим на да. Пересмотри еще. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Не, этапу 2 хвилини. 2 хвилини? Сказал, куда мы бежим? Сотрудники в полиции, потому что здесь... Принимаете? Да. 5. 8 пострадавших. 5. Водителя судна нет. Детей нет. Полиция его ищет. Детей берем. Я просто понял. Хорошо. Детей нет. У меня детей не было. Докладываем старшему врачу, кто на ограничение. Зеленый эфир. Вы поедете на госпитализацию. Ему бригада не нужна. 4 к нам едут. Мы останемся на месте и еще вызовем 3 бригады для госпитализации семьи пострадавших. То есть 4 вызваны, еще 3? Да, 7. Мы останемся здесь до конца. 7 бригад, да? Ну, бригады ждем, в принципе, стабильно боковое, по переворачиванию еще время есть, проверяем. Может, кто-то из категории из красной перешел в черный. 5. Хорошо, зеленый. Вы меня слышите? Ну, там сказал в течение дня слови поставка на бюро.